п'ятому спецвипуск програми «Бізнес-час». Чергова порція звинувачень від нардепів на адресу Міністерства охорони і здоров'я. Йдеться про тендер на закупівлю автомобілів швидкої допомоги. За словами народних депутатів, міністерство переплатило за автомобілі чи не 200 мільйонів гривень. Натомість чиновники стверджують, торги були відкритими і за державні кошти Україна придбала сучасні автомобілі із новітнім обладнанням. Про те, як відбувався тендер і через що виникла суперечка із нардепами, в інтерв'ю з Юлією Борисовою, директором ПРАТ НВО «Практика». Пані Юлія, рада вас вітати. Давайте одразу до нашої теми. Ще за кілька тижнів до відкриття тендерної документації в пресі з'явилася інформація про переможця. За словами одного з депутатів, його з МОЗу хтось повідомив і назвав ім'я переможця. І врешті-решт ці плітки ствердилися. Чому такий збіг обставин? Як ви ставитесь до тендера, який відбувся? Ну, по-перше, хочу сказати, що на наш погляд тендер відбувся, конкурсні торги відбулися чесно. Ми сподівалися отримати більший об'єм. На жаль, виграли те, що виграли. Наша перемога, на наш погляд, була доволі таки передбаченою, адже серед всіх, хто приймає участь на ринку, ми найбільш потужне підприємство, і ми знали і цінову кон'юнктуру на ринку, і можливості інших учасників. Хочу відзначити, що цього разу урядом була проведена дуже велика робота. Віце-прем'єр Грищенко запрошував підприємців-виробників на цьому ринку до себе. Микола Янович Азаров також проводив спеціальну зустріч для з'ясування певних перепон, проблем на цьому ринку. Міністерство охорони здоров'я неодноразово проводило огляд, перевірку автомобілів, які можуть бути запропоновані на торги. Після цього було виписано таке технічне завдання, яке завадило б поставити неякісний продукт, який не відповідає державному стандарту України, який не відповідає взагалі загальноєвропейським стандартам. Також хочу додати, що навіть той факт, що вся закупівля була поділена на 10 лотів, було зроблено для того, щоб змогли прийняти участь найбільша кількість учасників, навіть не дуже потужних. Для нас, як для потужного виробника, краще було б, якщо лотів було б заменше, тому перемога була більш очікуваною і більшою. Пані Юлія, давайте зупинимось на питанні устаткування, обладнання, медичного обладнання. За словами депутатів від партії «Батьківщина» Анатолія Дирєва та Максима Бурака, істотна частина обладнання, яке МОЗ погодив із НВО «Практика» для обладнання швидких, китайського виробництва. Чому саме китайського? Як ви можете пояснити цей факт? Ну, по-перше, МОЗ нічого не міг погодити із нами, адже є документація конкурсних торгів, в якій чітко прописано вимоги до того чи іншого обладнання. Вони доволі такі високі. По-друге, у нашій пропозиції, яка, не знаю, вона повинна бути вже вивішена на сайті, на офіційному сайті міністерства, немає китайських позицій. Звідки з'явилися ці чутки? Якщо підняти реєстраційні свідоцтва будь-кого з виробників на ринку України, у кожного з них поміж декількох тисяч медичного обладнання, яке реєструється як можливе комплектуюче тієї чи іншої швидкої, звичайно, є певний перелік, великий перелік китайських виробників. І залежить виключно від вимог того чи іншого замовника, яке обладнання він забажає. Знову цитата від народних депутатів. ПРАТ НВО «Практика» не є офіційним дистриб'ютором автомобілів «Пежо» в Україні. Тобто в разі закупівлі Міністерством охорони здоров'я швидких у даного підприємства відповідні автомобілі спочатку будуть закуплені у ТОВ «Віді Авеню», а вже після цього ПРАТ «Практика» укомплектує автомобілі відповідним медичним обладнанням. У мене виникає запитання. Тобто ви закуповуєте автомобілі самі у якоїсь фірми, потім закладаєте свою маржу і перепродаєте це державі? Ну, не зовсім так. Як і скрізь по світу, існує певна система, тобто існує імпортер автомобілів, які завозять їх до тієї чи іншої країни, а потім через свою дилерську мережу він продає ці автомобілі можливим користувачам або замовникам. У цьому випадку Віді Авеню якраз виступає дилер. Ми не маємо офіційного права ні в Україні, ні за її межами покупати автомобілі напряму у імпортера чи, не дай Боже, від заводу виробника у Франції, як це стосується Пежо. Окремо хочу зупинитися на питанні переобладнання, тому що всі звертають увагу на Пежо як шасі та на медичне обладнання, китайське чи ні, з іншого боку. Всі забувають
про складову саме переобладнання, тому що автомобіль з пасажирського металевого фургону стає, можемо так сказати, автономним кабінетом на колесах, де передбачено 3 режими освітлення, передбачено додаткова віброізоляція, звукоізоляція, теплоізоляція, автономне обігрівання, автономний кондиціонер, навіть коли автомобіль стоїть і не рухається, він повинен забезпечити людям, що перебувають у ньому, необхідні умови для праці. Я так розумію, що саме тому до Міністерства охорони здоров'я під час торгів було представлено автомобілі без устаткування. Без абсолютно вірно, тому що декілька разів із року в рік, коли ми представляємо свої автомобілі на різноманітних виставках, чи то в МОЗі, чи загальних ярмарках, то всі звертають увагу перш за все або на шасі, або на медичне обладнання. Наша робота, яка є певно третина складової навіть вартості всього автомобіля, вона складається саме з переобладнання. І саме на це ми хотіли звернути увагу, тому що наші автомобілі, вони нічим не поступаються європейським аналогом, і ми з гордістю можемо про це сказати. Пані Юлія, все ж таки повертаючись до питання перепродажу державі автомобілів, чи не дешевше було б нашій країні закупати безпосередньо у компанії Peugeot, а не у вас? Ну, по-перше, Peugeot, як і будь-яка інша компанія, виробник автомобілів, самостійно переобладнанням не займається. Mm-hmm. Це роблять відповідні компанії, чи то в Франції, чи в Німеччині, чи таке інше. На торги вийшло 2 компанії, іноземні представники, чиї ціни зазвичай були вище за наші. Я дуже вдячна вам за відверті коментарі та цікаву розмову. Дякую.